Парі матч. Заряджений перемагати. Все в порядку, все обійшлося, і зараз це відбування відповідь! Який же момент! Не без труднощів перемогли аутсайдеру групи. Зараз такий момент, Лещенко не влучає по воротах. Групи про мене не гостили, Петренко справився, але справді на Кобзьовку не себе підправило шака! Ось і право нарешті Антон використав. Пробиває! Куди кутовий? Ковалаєв ширше на Мороса. Олександр, який же гол! Олександр Моргут! Олександр, але це ніяк не прибирає цей прекрасний м'яч. І один-нуль перемогу бування. Завдяки шансу. Так, просить перемогу. Вибачаю, звичайно. Проходиться передача на Дмитро Лещенко. Проти Петренки вихід. Повторний удар 2-0! Брати Лещенки зробили цей гол. Після другої спроби. Це нокаут. Це вибачає кіп. І не знаю, як тепер організатори приведуть себе до ладу. Адже треба щось організати, аби відіграти чергове. Це Наврата, яка ж помилка, Наврата, і виправляє свою фатальну помилку, обійшлося. Організували Бога, прорвали на Наврата на місці багато тут. Шукає, ой-ой-ой, який момент, як же класно зараз, дуже. Друзі, 7 хвилин, 20 секунд до закінчення зустрічі, Лошак, удар, ну як же Пухта не забив. Ще на дальню стійку, Кузнєцов, шукається Гонячко, Кузнєцов, вихід 3-2, передача на Олександровича, потім на дальню. Це правильно зробив. Потрібно було падати, як обладити. Все буде. Рятує, буде добивання, і... Лошак. 2-1. Все, майже закінчено. 2-1. Перемога. Укргазвидобування. Чинну команду В'ячеслава Капаницького. І вітаємо. Руководство тут, так? Да? Заповнить заявочку. Да, щас даю, ребят. З нами Костянтин Лещенко, гравець Укргазвидобування. Костянтин, з перемогою. У вас дуже запекла гра. Скажіть, чи це був ключовий був поєдинок за гру за медалі? Це один з таких поєдинків. Ми минулий раз грали з Авророю номер 2. І там теж був дуже запеклий матч. Я вважаю, ну, не в образу тим двом командам, які в нижній частині. Зараз основна боротьба точиться між чотирма колективами. Вони йдуть там майже очко в очко. І сьогодні, я думаю, ну так і було. Та команда, яка програла б, виключилася з боротьби за золото. І дуже важко було б за бронзу взагалі боротися. Тому ми налаштувалися, ми знали, що команді організаторів більше потрібні очки були. Ми вирішили почати від оборони. Вистояли, забили свої голи на контратаках. І, в принципі, вже грали по рахунку. Десь нам сьогодні пощастило,
Але я вважаю, що сьогодні просто без питань відстояв наш воротар, за що йому дякую. Я думаю, процентів на 80 там це його перемога, тому що в минулому турі, хоч він і говорив, що там багато його було вини, але там просто не догравав захист, і такі нам голи залітали, що пам'ятаєте, і головою перекидали, там просто не добігали захисники. І я думаю, може його щось так збодрило, і він сьогодні просто видав такі матчі, я думаю. Всі бачили, всі оцінені. Скажіть, останнє питання. Відпускаю вас сьогодні. Був В'ячеслав Капоністе, але не було Голеодора Андрія Павлика, який в минулому турі забив, якщо не помиляюсь, 3 м'ячі. Скажіть, будь ласка, у вас лідери по одному їздять, чи так виходить, що не всі завжди приїжджають на матч? Це ж любительський турнір. То хтось десь кудись поїхав, хтось захворів. А в Андрія Павлика сьогодні не вийшло по причині, тому що він там дограє турнір ще обласний, тому сьогодні не було. Також не було Саші Калюжного, який теж один. У нас ярко виражених лідерів немає. У нас просто приходять. Якщо люди ходять, вони набирають форму і грають. Ось сьогодні Коля прийшов, допоміг Олаєв. Я думаю, він нас теж посилив. Він просто минулого разу у нас було 2 заміни і було дуже важко. А сьогодні ми могли зробити 2 четвірки і просто, щоб люди не задихалися. І ми змогли вистояти темп, який запропонувала команда організаторів. Я думаю, це теж один із факторів того, що ми сьогодні виграли. Дякую вам. З перемогою. Дякую. Тож з нами, друзі, Антон Лашак, представник команди Street Football Challenge Team. Антон, скажи, будь ласка, чи була ця ключова гра за боротьбу за чемпіонство, по-перше? Звісно, звісно. Ситуація в лізі такова, що нам потрібно було 2 ігри виігрувати для того, щоб залишалися теоретичні шанси навіть на золото, але сьогодні так сложились зірки во всіх смислах цього слова, що нам не вдалося добити ні одного очка. Так бывает. Валерчик на вратах, красавец вообще. Как Костя Лещенко подошел после игры, говорит, не зря Валеру в церковь отвели. Все, что били, перебили, не добили, все у Валера везде, красавец. Скажіть, будь ласка, в перерві у вас була серйозна розмова, але так і до 40-ї хвилини не вдалося забити Валерію. В чому причина, по-перше? Ну, ми ж забили 6 метрів. Ну, лише на 40-й хвилині. Так, вже в дополнительне час забили. Розговор був о тому, що потрібно піднімати темп гри, мінятися почаще. Тобто, в принципі, працювати по 2 хвилини не всім подобається, але, як показує практика, як показує другий тайм, у нас вийшов достатньо ефективний, да, по кількості моментів. От, єдине, то, що той момент не вдавалося ці моменти конвертувати забитые мячи. А так, классная игра. Очень жалко, что не добыли очки. Будем настраиваться на последнюю игру с Авророй. Есть еще теоретические шансы побороться там за медальки какие-то. Ну, уже неважно какого цвета, за первое место мы уже точно мимо кассы. А вот, ну, в любом случае, за медали хотелось бы закуситься. Очень классно сегодня собрались, наконец-то. Приехали в хорошем составе, навязали сопернику хорошую борьбу, я считаю. Возможно, где-то даже играли первым номером. Огромная благодарность команде соперника. Очень-очень понравилась игра по динамике, по накалу, по эмоциям. Супер. Останнє питання, скажи, будь ласка, особисто для тебе і команди, чи вважаєш ти цей сезон провальний для вашого колективу? Ну, як сказати, учитывая рост, да, то, що ми піднялись уже з бронз-ліги, де ігри були немножко на другому уровні, попасть в сільвер і, возможно, з першого разу оказатися в призах, несмотря на те, що 6 команд участвують в лігі, то, в принципі, ну, результат неплохой. Единственное, що не нравится, это то, що амбіції у нас все-таки вище, да, то есть, ну, лично для меня бронзовых, серебряных медалей, я не воспринимаю этот цвет, то есть, а хотелось бы другой цвет медали, но, в принципе, на что наиграли, как собрались, вот, в принципе, такой результат есть. Будем делать выводы, будем собираться на следующую игру, на следующий сезон, и больше, наверное, будем отдавать все-таки концентрации на сбор, на какие-то элементарные вещи. А пока о футзале даже рано говорить, нужно начать вот с таких дисциплинарных моментов, наладить коллектив. Может, баньку съездим немножко, наладим перед последней игрой, чтобы выйти уже на последнем вздохе попробовать добыть победу. Бажаємо удачі. Дякую. Парі-матч. Заряджений перемагати.